В ефірі 10-го каналу інформаційна програма «Дзеркало» з оглядом останніх подій у нашому регіоні. Я вас вітаю. У сьогоднішньому випуску дивіться. Спеціалізована виставка «Зв'язок комп'ютер офіс» розпочала свою роботу у Рівному. Детальніше наші кореспонденти. У відкритті виставки, організованої торгово-промисловою палатою Рівненщини, взяв участь заступник голови облдержадміністрації Василь Берташ. Прийшли сюди і бізнесмени, і ті, хто цікавиться новинками техніки. А такого різноманіття комп'ютерів, засобів зв'язку, кондиціонерів, зразків друкованої продукції не доводилося бачити давно. Аналогічні виставки проводилися в місті і раніше. Та тоді демонструвалася продукція іноземних фірм. А особливістю цієї є те, що широко представлені вітчизняні вироби. Приїхали до Рівного представники київських, львівських, волинських, житомирських фірм. Було що показати і рівнянам. Особливий інтерес у відвідувачів викликав стенд підприємства «Радіопром». На цю виставку ми прийшли продемонструвати технологію «Радіозернет». Це технологія для комп'ютерних мереж, для зв'язку комп'ютерів між собою. Давайте згадаємо, що років 10 назад ще про комп'ютер в нашій країні мало хто мав уяву. А зараз стоїть серйозна задача в'язати між собою комп'ютерні мережі. На жаль, наявні телефонні лінії не дають можливості робити це легко і просто. А за допомогою нашої технології можна організувати швидкісні канали доступу в інтернет, можна надати користувачам мереж, саме комп'ютерних мереж, я підкреслюю, можливість вільно спілкуватися між собою. Можна будувати великі, крупні, міські і навіть обласні інформаційні мережі. У перший день роботи виставки вдалося укласти чимало угод. Воно і зрозуміло, адже кожен товар, як мовиться, знаходив свого покупця. Ціни були відповідними і на багатих, і на не зовсім клієнтів розраховані. Ну, це наша традиційна виставка, яка вже проходить третій в нашій області, в нашому місті. Офіс, комп'ютер, зв'язок, системи друку і тому подібне. Ми її проводимо для професіоналів. Тут можуть на професіональній основі всі познайомитися з новинками комп'ютерної техніки, розмножувальної техніки, світ друку, реклами. Крім того, ми тут показуємо системи охорони. Загалом же на виставці нині представлено 19 фірм. Це більше, ніж було минулого разу. Отож, як бачимо, вимальовується відрадна тенденція. Державна податкова адміністрація в області нагадує громадянам, які протягом 1999 року мали доходи поза місцем основної роботи, про необхідність декларування сукупного доходу до 1 березня цього року. Згідно з декретом Кабінету міністрів України від 26 грудня 1992 року, число 1392, про прибутковий податок з громадян. З метою недопущення черг та забезпечення належних умов для громадян при поданні ними декларацій, районні і міські державні податкові інспекції вестимуть прийом з цього питання у вихідні 26 та 27 лютого. А в обласному центрі, крім того, продовжено час щоденного прийому громадян з питання подання декларацій до 20-ї години вечора. В інших регіонах області декларації від громадян приймаються як у районних та міських державних податкових інспекціях, так і у визначені дні в місцевих, селищних та сільських радах. За наявною в податковій службі області інформацією, протягом минулого року отримували доходи поза основним місцем роботи, а значить повинні подавати декларації понад 30 тисяч мешканців області. Станом на 18 лютого декларації подали лише близько 5 тисяч громадян. Водночас звертаємо увагу платників податку на розпорядження Кабінету міністрів України від 24 січня цього року, число 47-р. Вказане розпорядження надає громадянам доходи, яких не за основним місцем роботи складають суму до 12 неоподатковуваних мінімумів, тобто в межах 204 гривень, право вибору подавати чи не подавати декларації про дохід.
отриманий у 1999 році до податкової інспекції. Ті громадяни, які хочуть подати декларації, можуть це зробити. Якщо в результаті перерахунку з'ясується, що з них зайво отримані певні суми прибуткового податку, такі громадяни матимуть право отримати переплачені суми. За неподання декларації громадянами, які отримували доходи поза місцем основної роботи, що протягом року не перевищувала зазначений рівень 204 гривні, адміністративні штрафи не застосовуватимуться, а всі інші громадяни несуть відповідальність за неподання декларації згідно діючого законодавства. У Босівкутському мікрорайоні проживає чимало населення нашого міста. Одні досить довгий час, інші недавно побудували там свої хатини. Але всіх їх об'єднує одна проблема – проблема підтоплення. Босівкутський район вважається специфічним в нашому місті, адже знаходиться він неподалік від озера в поймі річки Устя. Гідротехнічна система району була прийнята до експлуатації ще до 700-ліття міста Рівного, і, на жаль, з тієї пори належного технічного догляду за неї не провадилося. Як наслідок, з часом вона прийшла в занепад, що наразі створює надзвичайну ситуацію для мешканців цього району. Під час весняних паводків, дощів, земельні ділянки багатьох будинків затоплюються ґрунтовими водами, змивається родючий шар ґрунту, гинуть плодові дерева та кущі, підмиваються фундаменти будинків, що призводить до їх руйнації та завдає значних збитків населенню. Скільки можна терпіти, скільки можна сидіти у цій воді? Іде весна, мучуся я, мучиться мій садок, ламається хата. Що далі робити, куди далі йти, я не знаю. Ніхто мене не чує і ніхто мені нічим допомогти не хоче. Після неодноразових звернень до вищих інстанцій, в 98-му році було проведено меліоративні роботи, котрі базувалися на прокладенні дренажних систем. Та вони виявилися малоефективними через катастрофічну ситуацію меліоративних систем в поймі ріки Устя. Якщо ж сюди додати відсутність каналізації та створення новобудовами перешкод для природної циркуляції води, то стає зрозумілими тривога за майбутнє людей, які живуть тут. На цьому місці було заплановано влаштування насосної станції, яка б за допомогою глибинного насосу відкачувала б зайві ґрунтові води. Що з цього вийшло, бачите самі. Поки що це місце вкрите кригою. Але пізніше, коли лід розтане, утвориться невеликий за розміром ставок, глибина якого подекуди сягає 2 метрів. Ніякого огородження немає. І хто зна, яка біда може статися. Це трагедія. З травня 97-го року існує проблема підтоплення Босівкутського мікрорайону. Майже 3 роки її мешканці з відрами в руках пробують подолати природну стихію, яка з часом загрожує перерости в екологічну катастрофу. І весь цей час жителі підтопленого району мають надію на покращення. Реформування охорони здоров'я охоплює і аптечну ланку, основним завданням якої є забезпечення населення закладів охорони здоров'я, підприємств, установ і організацій лікарськими засобами та виробами медичного призначення. З-поміж аптеки Рівного є одна, про існування якої майже нічого не знають його мешканці. І не дивно, адже міжлікарняна аптека число 121 відкритого акціонерного товариства «Рівне фармація», що по Київській 78Г на території обласної лікарні, є не стільки розлівним реалізатором, скільки виробником лікарських засобів для потреб лікувально-профілактичних установ міста і області. Аптека-фабрика спеціалізується на виробництві стерильних розчинів і має можливість щоденного їх виробництва до 1000 форм. Вдосконалення технологічного процесу, що супроводжується економією витрат електроенергії, сприяє зниженню тарифів на стерильні розчини і, як результат, здешевлення на 50% вартості ліків, що готуються на їх основі. Зайняті на виробництві висококваліфіковані фахівці своєї справи певні у дні завтрашньому, адже за подальшою творчою співпрацею медицини і фармації – майбутнє.
Щоразу ми дивуємося проявам людської жорстокості. Та найбільше вражає, коли зовсім не дитячу жорстокість проявляють саме діти. У реанімацію Костопільської районної лікарні потрапила пані Галина 1945 року народження із черепно-мозговою травмою та забійними ранами голови. В ході слідства з'ясовано, що такі страшні рани бабусі нанесла її 10-річна онука. Аж щодо злочинності у нашому краї, Центр громадських зв'язків ОМВС України у Рівненській області повідомив, що за минулу добу у нашому краї скоєно 40 злочинів, розкрито 31. Серед них це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами, бажаю вам усього найкращого. На все добре.